І величезна трагедія, коли внаслідок цієї війни діти гинуть. А сьогодні внаслідок масованої ракетної атаки на Франківщині загинула дитина. Доставили її в лікарню в критичному стані, але, на жаль, врятувати не вдалося. Маємо влучання і в нашій області по цивільному об'єкту. Є постраждалі. Серед них дитина, яку в критичному стані було доставлено до лікарні. Медики робили все можливе, але, на жаль, врятувати життя дитині не вдалося. Вкотре закликаю не ігнорувати сигнали повітряної тривоги. Де б ви не жили, в багатоповерхівках чи в приватному секторі, подбайте про свою безпеку та безпеку своїх рідних.